Бути видимим на дорозі. У Рівному поліцейські разом із старшокласниками виготовили понад 1000 флікерів та роздали пішоходам. Через відсутність вуличного освітлення та вимкнення електрики частішими стали ДТП з пішоходами. Останніх майже не видно в темну пору доби. Щоб їх убезпечити, поліцейські та школярі вирішили самотужки виготовити і роздати світловідбивні стрічки. Щоб вас було видно в темну пору доби, щоб ви залишалися в безпеці. Яні 15. Вона учениця корпусу майбутніх поліцейських. Дівчина хоче працювати у правоохоронних органах, ще не знає, яку спеціальність обере. Однак переконана, усі люди мають почуватися в безпеці. Роздаємо їх прохожим людям, щоб убезпечити їх від аварій та щоб вони були помітні на дорозі у темну добу. Пору доби для їхньої безпеки. Стрічки поліцейські разом із старшокласниками виготовили у стінах головного управління Національної поліції Рівненщини. Відрізає стрічку, друга резинку. Резинку ми відрізаємо по 6 сантиметрів. Відміряли, відрізали, скріплювали. У такий спосіб за півтори години підготували понад 1000 світловідбивних елементів, на які витратили майже 200 метрів стрічок. Сьогодні ми робимо світловідбивачі для рівнян, тому що на вулиці вулиці не освітлюються. Будемо допомагати. Акцію започаткували торік, а все через ДТП з пішоходами. Останні – невидимі у темну пору доби. Цьогоріч стрічки стали більш актуальними через вимушені перебої зі світлом. Поліція продовжує заходи з метою зменшення аварійності на дорогах. Одною з умов аварійності – це є те, що пішоходи в темну пору добу є невидимими і можуть потерпіти від наїзду автотранспорту. Стрічки діти та поліцейські роздавали пішоходам, нагадуючи про правила дорожнього руху. Містяни задоволені. Кажуть, від їх безпеки залежить і безпека водіїв. Пішоходи мають бути думати про водіїв в першу чергу. Тому що в першу чергу, якщо ми будемо не захищені, ми будемо не тільки своє життя підставляти під удар, а й життя водіїв, тим більше в такий час. Ну, я одягну на дитину, тому що він ходить на тренування, а тренування десь з 5 до 8. Тому по цій дорозі він ходить 3 рази на тиждень у такій от темній порі. Роздаватимуть стрічки не лише в обласному центрі. Також їх отримують жителі сіл, які розташовані поблизу міжнародних трас. Адже найбільша кількість ДТП з пішоходами трапляється саме там. Олена Халік, 5 канал.